Ранкова порція новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Позбавлення волі від 3 до 7 років може обернутися для 53-річного хмельничана на спробу обміняти фальшиві 100 доларів. На ринку на вулиці геологів він попрохав обміняти купюру на гривні. І чоловік, який погодився на обмін, помітив, що на купюрі не було спеціальних водяних знаків. Тож викликав поліцію, яка й має з'ясувати походження фальшивих грошей. 7 добів вартістю майже 100 тисяч гривень зрубав у лісосмузі поміж Ізяславським та Старокостянтинівськими районами житель Старокостянтинівського району. А суд над чоловіком відбувся в Ізяславі. Йому інкримінували заподіяння значної шкоди довкіллю. Ізяславський районний суд визнав його винним, призначив покарання, рік за ґратами та змінив позбавлення волі на випробувальний термін, зважаючи на клопотання багатодітного обвинуваченого опікуватися неповнолітніми дітьми. Діти-сироти з Кам'янця-Подільського поїдуть цьогоріч на відпочинок до Польщі. Відповідне запрошення від міста Тарнова-Подгурне надійшло до міської ради. Як повідомив мер Михайло Сімашкевич, впродовж 2016-2017 років польська сторона приймала дітей кам'янчан учасників АТО. Він також зазначив, з Тарново-Підгурним місто Нацсмотричам товаришує 4 роки. Завдяки співпраці щоліта діти мають можливість там оздоровлюватися, відпочивати та відвідувати з екскурсіями історичні місця. «Краще за 25» – оновлену концертну програму з такою назвою пропонує глядачам Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. З нагоди свого 25-річчя колектив підготував музичні сюрпризи. Артисти пропонують твори, котрі є в репертуарі оркестру, а також нові. Концерт відбудеться 15 лютого о 18:30 в обласній філармонії. Вхід вільний. З нових творів такі цікаві будуть, як Маркеса «Танцон номер 2», також «Українська рапсодія» будемо виконувати в італійського автора Франко Чезаріні. Це взагалі дуже цікава історія. Італієць, який почув нашу мелодію на платівці, він зробив дуже гарне, вдале аранжування і вийшла дуже хороша річ «Українська рапсодія» із нових. Також будуть нові пісні, такі з репертуару Лінди Едер, будуть нові пісні ще Луїса Мігеля. Виконані будуть виконувати наші артисти і, звичайно, зіркові гості. Поблизу Нетішина всі бажаючі посидіти з водилищем на льоду змагалися за найбільший улов. Перед виходом учасників на кригу комісія зробила контрольні заміри товщини льоду та висновок про безпечність заходу. За 4 відведені години найбільше риби зловив Микола Конченко. Його улов склав 2 кілограми 872 грами, і рибалка посів перше місце. На 462 грами менше виловив Юрій Савченко, який посів друге місце в змаганні. Третє місце посів Сергій Вадець. 9 лютого з Дніпром зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. Після 9 турів змагань на рахунку новаторців – 11 перемог і 7 поразок. Хмельничани на 5-й позиції в турнірній таблиці чемпіонату. Чи побореться клуб у цьому сезоні за медалі, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після 2 кол регулярного чемпіонату грає з 8-м місцем, друге місце – з 7-м. Третє з 6-м і четверте з 5-м. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команди вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Побачимось.